क्या मिल रहा है आपको? बोर्डिंग पास मिल रहा है, क्या मिल रहा है? प्लीज चेक योर सीट नंबर, अकॉर्डिंग टू दैट यू सिट देयर, ओके? आई बिलोंग टू अ वेरी स्मॉल विलेज इन हरियाणा. Я родом із маленького села в штаті Харіяна. Коли я був пілотом індійських авіаліній, багато моїх односельчан просилися приїхати і подивитися літаки зсередини. Зробити це в аеропорту було дуже складно. Тому я вирішив влаштувати щось за межами аеропорту. Отримав змогу купити цей старий літак і відкрив його для відвідин бідних. Привіз усіх своїх односельчан, показав їм кабіну пілота, салон, роздавав їм цукерки, тістечка. Я ніколи не брав грошей із бідних. Але поступово багато людей почали приходити для тренувань. Школярів почали приводити на екскурсії. Люди, які ніколи не бачили літак із середини, хочуть подивитися, як він побудований, пережити те, що відчувають авіапасажири. Ми все ж дуже бідна країна. 80% населення не можуть і мріяти про те, щоб купити авіабілет. От вони приходять сюди, щоб доторкнутися до літака. Я живу біля аеропорту і постійно бачу, як літаки злітають. Вони мене зачаровують. А це я вперше всередині, на борту літака. Це просто неймовірно. Добре, що відтепер ми зможемо всім розповісти, що не просто бачили літак зблизька, а й були у ньому. І знаємо, як воно – літати. Всі хлопчики хочуть бути пілотами. Всі хочуть літати. Вони про це мріють. Ну ж бо, стрибайте!